Друзі, всіх вітаю. Так, що це обличчя пересвічене? Зробимо так, так буде краще. Трошки буде труситися, навіть планшет може впасти, він не закріплений. Будь ласка, не звертайте уваги. Це у нас тут Джорджія і Флорида такі. Коли будують міст, чому вони не хочуть зробити асфальт, щоб він був так, як повинно було. Я оголошую зараз офіційно, в такій неофіційній якби обстановці, нема такого слова, якесь інше слово, про те, що офіційна реєстрація на конгрес на даний момент її закінчено. Тому, хто хоче ще зареєструватися, в кого були якісь особливі обставини, повинні писати мені в приват. Може, ще там оргкомітет буде відповідати на деякі запити по імейлу, але вони вже не зобов'язані це робити. Тобто офіційно реєстрація на конгрес закінчилася. Далі. Я звертаюсь до усіх делегатів конгресу конкретно, да, хто отримав реєстраційний номер делегата. Будь ласка, якщо ви не отримали інформацію відносно того, де саме буде проходити конгрес, напишіть або на пошту конгресу відповісти дуже легко. Ви повинні знайти того листа, де вас поздоровляли з наданням реєстраційного номера делегата. Натиснути, знайти ту кнопочку, ту опцію, де є відповісти на цього листа. Нажимаєте, натискаєте відповісти. І там пишете, я не отримав інформацію щодо місця проведення конгресу. Моє ім'я, прізвище та реєстраційний номер делегата. Будь ласка, кажіть, і ви отримаєте це. Бо є підозра, що багатьом розіслали і щось вони не отримали. Далі. Люди, які 2 місяці тому, місяць тому, 6 тижнів тому подали, згідно всіх правил, згідно там всіх інструкцій, подали своє резюме, вказали 2 поручителів і не отримали реєстраційний номер, не треба бути дуже скромним, не треба боятися, не треба нічого. Візьміть, напишіть мені в лічку, це навіть краще буде. І напишіть і скажіть, я подавав ще тоді, досі нічого не отримав. Бо я не знаю, чого ви чекаєте. Проблема в тому, що конгрес вже дуже-дуже незабаром почнеться. І якщо ви не отримаєте номера і не закінчите цей весь процес, ви на цей конгрес потрапити не зможете. Чого це воно так труситься? Я щось не хочу. Ви потрапити на конгрес не зможете. Ні, ну дорога начебто рівна, а воно труситься. Бачите, як у нас тут вміють во Флориді дороги робити. О, я не можу, тому я не мешкаю во Флориді. Що ще я хотів сказати? Повторюю. Реєстрацію закінчено. Ні, ну воно якщо буде так труситися, то це не тема, звісно. Окремі випадки, ці потерявшиеся, хто там чекає 2 місяці відповіді і все ніяк немає, пишіть мені в лічку. В лічку, коли пишете, вказуйте, будь ласка, своє справжнє ім'я та прізвище, по батькові мене не цікавить, вказуйте приблизно, коли ви писали, і вкажіть точну адресу, на яку ви дали запит і нічого не отримали. Я маю підозри, що є у нас приблизно біля 10 таких людей, які сидять і чекають, і я прогнозую, що вони нічого не дочекаються, тому що ніхто не знає про їх існування. Все дуже просто. Добре, ті, хто отримав всю необхідну інформацію, будь ласка, готуйтеся до подорожі. Ви можете продовжувати писати на сторінку конгресу з проханням, не на сторінку, на пошту конгресу. О, в нас тут вже і інтернету немає. Ні, ну це нормально. Як вони тут живуть?
Як вони тут живуть? Тут ці крокодили, черепаха повзла через дорогу, ледве не задавив. Здоровенна така, сантиметрів 50 завдовжки. Крокодили тут, а інтернету нема. Це капець якийсь. Так, мене чутно, да? Вибачаюсь, воно там щось записувало, воно вже було переключилося на те, що тут поганий зв'язок. А, повторюю ще раз. Поясню. Хто колись подав і нічого не отримав, будь ласка, напишіть мені в приват і вкажіть своє ім'я та прізвище і приблизно, коли ви писали і на яку адресу ви писали. Тоді ми зможемо, скажімо так, в ручному режимі спробувати повторити процес вашої реєстрації. Далі, ті, хто намагається спланувати подорож і намагаються зібратися разом, збор разом не засобом, що ви виходите в прямий етер і оголошуєте, що ви їдете, починаєте розказувати, де саме буде відбуватися конгрес, і кричите на весь етер, на весь Фейсбук, давайте, хто їде зі мною. Це пряма дорога в те, щоб вам на кордоні підкинули сумочку з гранатами, і нікуди ви не поїдете. Не треба бути вже, ну, я вибачаюсь, ну, приймати участь в конгресі, треба ж мати якісь відповідні розумові здібності. Далі. Зараз дуже сильно розганяється інформація по інтернету. І люди кажуть, нам все зрозуміло з цим конгресом. І чому? Тому що на цей конгрес їде головний чистильщик зброї. Да? Або там, наприклад, Тягнібок. Ага, якщо Тягнібок буде на цьому конгресі, то звісно, що мене на цьому конгресі не буде. І все таке інше. Розумієте? Люди, які займаються цим, обговоренням цим інформації, вони належать до людей, які... Бо є люди, які роблять дію, а є люди, які обговорюють людей, які роблять дію. От і все. Все дуже просто. А звідкіля пішла ця інформація? Ну, по-перше, на конгресі міг бути присутній будь-хто, хто не пов'язаний, повторюю, обмеження були, не пов'язаний з корупцією, з корупційними оборудками, не пов'язаний з сепаратизмом, не пов'язаний з руським миром, так званим, да? Всі інші категорії громадян, будь-якої там відомості, невідомості, чим там займається людина, всі мали право подати заявку. І заявка була б розглянута, і людині б або дали реєстраційний номер делегата, або б не дали. І для тих, хто зараз дуже сильно мусолить тему відносно участі Дмитра Яраша, якого називають головним чистильщиком зброї, дайте, візьму і перевірю лист реєстрованих делегатів. Так, де у нас тут на букву Д або на букву Я? Ну, виглядає так, що Дмитро Яраш ніколи не подавав заявку і ніколи не реєструвався для участі в першому національному українському конгресі, який буде відбуватися в Європі. Може, Тягнібок подав? Давайте подивимося. Те. Все. Ні. Пана Олега Тягнібока теж в списках немає. Тому, якщо людям подобається обговорювати, тут же навіть не навіску обговорюють, а обговорюють хустку, як вона повішена на стіні, то нехай ці люди обговорюють. Но проблема в тому, що коли ви обговорюєте хустку, в цей момент везуть вугілля з ЛНР-ДНР, продають ваші ліси, грабують когось забивають в якомусь райвідділку, на когось шиють справу, когось кидають за грати і продовжують руйнувати вашу страну. І її зруйнували до такого ступені саме за того, що ви завжди мали звичку обговорювати невістку або її хустку. От і все. Люди збираються діяти, люди збираються ні на кого більш не озиратися, люди збираються більш нікого не молити і не просити. Мені зараз деякі пишуть, от ви ж правильно цей конгрес, оце ми на цьому конгресі звернемося до
розвинутих країн, щоб вони допомогли нам навести порядок. Ні, любі друзі, ніхто вам допомагати наводити порядок більше не буде. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви самі не почнете наводити цей порядок, ніхто вам допомагати не буде. Не позичить вам штат Флорида чи штат Аризона своїх поліцейських, їм своїх не вистачає. Зрозуміло? Не позичать вони вам своїх прокурорів. Не принесуть вони на вашу землю України римське право, бо ви дозволили своїм політикам залишити Україну поза зоною римського права. Зрозуміло? Тобто нічого цього не станеться. І знову закидати мені якісь дитячі, більш назвати це інакше не можу. Якщо людина вже через 4 роки після Майдану ще не може зрозуміти роль української нації, роль кожного з нас особисто і роль якихось там міжнародних там організацій, то це вже дитина 5-річна. Хоча б мені здається, що 5-річна дитина за 4 роки стала вже 9-річною і вже вивчила, що справа наведення порядку в країні – це справа українських свідомих громадян, а не якийсь ФБР, якийсь прокурорів, якийсь гаагських так званих трибуналів. Люди дорослі ходять, навіть не вивчили, що ніякого гаагського трибуналу не існує. Вони почули, що в Росії хтось так назвав це, або в Радянському Союзі ще, да? І вони звикли це повторювати. Хтось почув від пани Єлени Богатарьової Тірексантополос про те, що Яраш їде на Конгрес, і ці люди цю інформацію мусолять. Хто вам лікар? Питання. Хто вам лікар? Патерналізм? Чутки? Обговорення того, чого не існує? Придумування яких страшних теорій, або навіть погроз? І робити вигляд, начебто ця людина це сказала, або погрожувала, або щось там ще робила. Оце те, чим займаються люди, які не діють, а лише обговорюють людей, які роблять дії. От і все. Це баласт. Адекватним, нормальним людям я рекомендую на баласт не звертати уваги. Баласт ставиться перед фактом, звершено. Але щоб баласт поставити перед фактом звершено, треба це звершити. Треба зробити дію і закінчити її. Тоді а баласт ставиться перед фактом і починає обговорювати вже факти нові, да? Байпас заїжджати, важитися не треба, тільки що мою вантажівку при в'їзді в штат Флорида на ходу звісила автоматична система і дала мені сигнал, що я можу їхати далі. Оце звершення. Оце інфраструктура країни з могутньою економікою. А воно стоїть черга з 20 тратів, які не пропустили, яким треба важитися. Дивіться. Все вони тут важаться. Зрозуміло? Так воно працює, так воно повинно працювати. Якщо воно так працювати не буде, страна, країна буде в занепаді. Економіка буде працювати менш ефективно. Люди будуть старатися, а на виході буде менше. Тому люди, які керують процесами, люди, які керують звершеннями, люди, які керують реформами, змінами і взагалі функційністю держави як організму, да? Люди постійно працюють на те, щоб нікому не заважати їхати далі. Як це зараз сталося зі мною. Зараз на швидкості 110 км в час мій трак було зважено. Кожну ось окремо, всі осі compliant, відповідно закону, не важче 34 тисяч паундів. І я, не знижуючи швидкості, їду далі і везу ті продукти, які очікують Майами. Зрозуміло? Ось як працює економіка. І таких моментів я можу вам розказати, десятки тисяч. Десятки тисяч, як повинно працювати. Те, що багато людей там навіть не уявляє. І я
один з багатьох, які збираються разом і які збираються робити дію. Нас сотні, а десятки тисяч будуть наші дії обговорювати. Але від їх обговорень наші дії ніяк не залежать. Результат наших дій ніяк не залежить від їх обговорень. Вони можуть обговорювати і розказувати про хустку, розказувати про те, що хтось там їде на конгрес, ніколи не бачивши листа делегатів, наприклад. Вони будуть казати, я туди не поїду, я ж на одному гектарі з цією людиною не присяду, да, там, висратися, да, чи як це вони кажуть. Тому тумба-юмба, тому в Україні на швидкості 110 км в час вантажівка не зважується і не перевіряється, чи розіб'є вона цю дорогу, чи вона нормально по вазі проходить, щоб дорога експлуатувалась так, як треба. От і все. Все, що треба знати вам. Добре. Ще раз повторюю, хто не отримав нічого, ну, пишіть вже мені в приват. Дякую за увагу. Всього вам найкраще.